Тим часом у МВС не припиняють повідомляти про провокації напередодні виборів. Очільникам комісій почали приходити смс-повідомлення з погрозами, начебто від праворадикальних організацій. Лякають навіть смертною карою у разі, якщо на дільниці не переможе потрібний кандидат. Правоохоронці зазначили, поки такі меседжі мають швидше поодинокий характер. А от радник міністра Зорян Шкіряк переконаний, це не що інше, як ще одна спроба російських спецслужб вплинути на волевиявлення українців та посіяти паніку. Одна з ознак цієї виборчої кампанії – це нагнітання масової істерії, параної, розпачу, сіяння недовіри і, безумовно, що само по собі передбачає створення ось такого, знаєте, ефекту загального розчарування.